в опору підвищення якості кадрового забезпечення закладів позашкільної освіти. Я думаю, що про важливість даного питання сьогодні в умовах і в стані війни, про це кожен із нас наголошувати цього не потрібно. Я точно знаю, що реабілітація для учнів – це позашкільна освіта. Ми добре розуміємо, що сьогодні батьки, які воюють на фронті, і хтось із сім'ї залишається із дітьми, єдина відрада – це позашкільна освіта. Давайте ми чесно, у мене також діти ходять у школу, не завжди вони з задоволенням будуть йти на шкільну програму. І з великим задоволенням вони біжать до викладача, де горить серце, розум, думка, де вона розвивається, де не ходить батьківську підтримку, материнську ласку, це от іменно позашкілля. Я сам розпочинав із позашкілля з керівником спортивних гуртків. І сьогодні ще в зв'язку із тим, що багато батьків пішли воювати, теж батьки просили стати знову керівником спортивних гуртків. І коли дивиться в очі оцих дітей, які приходять з радістю на це заняття, ми розуміємо, що від цього нам потрібно покращувати якість позашкільної освіти. Нам потрібно навчати викладачів, вчителів, будь-якого керівника позашкільної освіти, щоб він був професіоналом, професійним викладачем. Тому що не можна різати у лікарні, коли ти не навчився. Не можна виховувати, моя точка зору, дитини, коли ти не являєшся спеціалістом. Він може бути хорошим викладачем, тобто хорошим спортсменом. Він може бути майстром спорту міжнародного класу, але педагогом не завжди, бо цього не вистачає. До нього не біжать діти. І людина, яка спеціаліст, ви добре розумієте, скільки біля нього дітей, яких майстрів він виховує. В будь-якому напрямку, чи це спортивному, чи це в моделюванні, чи це, можливо, малювання, чи в хореографії, чи в співі. Але той педагог з високою підготовкою, якісною підготовкою, педагогічною, це радість для дитини. Тому ми в цьому напрямку однодумці. Я хочу подякувати вам від обласної ради, від голови обласної ради, від колег обласної ради. Я думаю, що вони також скажуть, що це сьогодні на часі. І хочу подякувати вам це від дітей, які з радістю приходять на позашкілля. Наступна теза, що хотілося б сказати, навчання спеціалістів позашкільної освіти – це основа позашкільної освіти. Тобто без навчання особистого цього неможливо бути. Тому я дякую, що Полтавський педуніверситет сьогодні взяв за базу в основу готувати по позашкільній освіті. Що хотілося б далі наголосити? Про те, що звернутися потрібно до громад, для того, щоб вони знайшли, і ті, хто працюють сьогодні, недипломовані спеціалісти, ті, які просто зараз працюють із учнями, надають і передають свої знання, досвід, умови виховання, щоб вони були все-таки дипломовані спеціалістами. На сьогоднішній день таких людей, керівників гурткової роботи, у позашкіллі досить багато, які сьогодні займаються гуртковою роботою, але факт підготовки вищої освіти, чи будемо так, її на сьогодні немає. Я знаю, що в період військового стану бюджети в цьому році місцевих громад будуть дуже обмежені. Досить будуть обмежені. Ми знаємо, що забрали ПДФО військових, ми знаємо сьогодні, що буде прямі субвенції на Збройні Сили України, тому ми будемо звертатися і звертаюся до всіх голів громад, щоб ви звернули увагу на позашкілля і максимально не знизили цей виховний процес у ваших громадах, тому що ви обмежите радістю дітей, віднімете те, яка сьогодні є.